Вітаю в ефірі новини громад і далі докладніше про те, що відбулося у нашій області. У Чемеровецькій ОТГ покращують умови водопостачання. Зараз комунальники працюють у селі Мала Зелена. На одній з центральних вулиць замінюють металеві труби на сучасні пластикові. Тут оновлять майже 1 кілометр мережі. Кошти на виконання робіт передбачили з місцевого бюджету. У Кам'янець-Подільському затвердили інвестиційну програму місцевого комунального підприємства «Міськтепловоденергія». Заходи з модернізації системи проведуть у сфері водопостачання та водовідведення. Загальна вартість програми – понад 7 мільйонів гривень. Зокрема, на підприємстві планують зробити реконструкцію водопроводу на вулиці Грушевського. Іде в розподілі на 20-й рік на водопостачання, будуть реконструкція магістрального водопроводу, завершення це по Грушевського до Франка 760 метрів на 2 мільйони гривень орієнтовно. Реконструкція також колектору Мучанського водозабору десь близько 3 мільйонів гривень. У Новоушицькій громаді з'явилася місцева пожежна команда. Рятувальний підрозділ відкрили у селі Заміхів. Зараз служба налічує 3 рятувальники. 2 навчання вже пройшли, 1 ще навчатиметься. Також у команді 5 добровольців. Приміщення під частину надала громада. Заробітну плату рятувальникам також платитимуть з місцевого бюджету. Пожежну техніку та необхідне обладнання подарувала Державна служба України. Поки автомобіль державної пожежної охорони доїде такою пересіченою місцевістю до біди, яка, не дай Боже, станеться в вашому селі, місцевий пожежний підрозділ вже буде на місці працювати і виконувати свої завдання щодо захисту населення і рятування людей. Соціальний захист населення. Крупецька ОТГ налагодила співпрацю з жителями. Сім'ям бійців українсько-російської війни, малозабезпеченим або тим, хто просто потребує допомоги, громада йде на зустріч. За кошти місцевого бюджету, а це у середньому понад 200 тисяч гривень у рік, сільська рада купує необхідні матеріали або виділяє необхідну суму. Люди, які звертаються з будь-якими своїми проблемами, йдемо на зустріч, і треба, то і забезпечуємо і дровами, а в основному виділяємо гроші на лікування. Нову лапароскопічну стійку отримала лікарня Славутської громади. 40-50% операцій у хірургічному відділенні проводять за допомогою цього обладнання. Старе уже не функціональне, тож з міського бюджету передбачили кошти на нове. Оперуватися сюди їдуть люди з інших міст та навіть областей. Були закуплені деякі інструменти для гінекологічних операцій, там спеціальні для гістероскопії, операції для інструменти для операції на серцево-судинній системі для урологів. Це все увійшло в комплекції поставки, яка є. У Старокостянтинові розробили проєкт реконструкції парку. Реставраційні роботи стартують вже наступного року. Центральний сквер поділять на 2 частини – історичну та нову. При вході встановлять пам'ятник Костянтину Острозькому. На території парку облаштують ротонду, зони відпочинку, амфітеатр та спортивні майданчики. Парк просто, він вже досить такий, ну, запущений. Вроді би за ним доглядаємо, але він не сучасний. Не відповідає ніяким критеріям паркової культури, дизайну, оформлення його. А це ми його робимо зараз, ну, дуже сучасний. Твої таланти – Деражнянщина. У Деражні продовжують розповідати про творчих жителів. З останніх історій гурт «72 години». Його заснували 2,5 роки тому. Переважно колектив виконує відомі українські та зарубіжні хіти. Гурт виступає на великих святах у рідному місті та районах. Я давно живу в Деражні, пробую займатися тут музикою, збираю якісь гурти. Оцього товариша, правда, довго не було, він повернувся, приїхав, каже, хочу грати. Я кажу, питань немає, кажу, барабани є, місце є. Ми граємо пісні в стилі рок і в стилі полька. І є ще у нас такі цікаві пісні, які ми виконуємо одразу в 2 стилях. І називаємо його рок-полька. Це були усі новини громад на сьогодні. Більше про життя околиць нашого краю розкажемо у наступних випусках.